Життя на паузі. До старого вороття немає, нове, невідоме і незвичне. В такому неначе замороженому стані нині перебувають чимало людей. Проте відкладати все на потім – не найкраще рішення у будь-який період. Коли нам багато що говорили батьки, наприклад, там закінчиш школу, будеш гуляти, отримаєш гарну оцінку, там отримаєш щось приємне, ну, щось подібне. І таким чином людина пристосовується жити майбутнім, щоб бути все добре лише у майбутньому. Ще одна психологічна проблема – синдром провини вцілілого. Відчуття зради часто приходить до тих, кому вдалося виїхати і жити в безпеці, тоді як інші страждають. Приборкати згубні думки спеціалісти радять так. По-перше, стабілізуватися, тому що переїзд в таких жахливих умовах – це завжди стрес і дуже сильний стрес. Тому перше, що ми робимо – це стабілізуємося. І друге, починаємо потроху планувати свою діяльність таким чином, як я і говорила. Від маленького до великого. Ось це планування поетапне, поступово, воно допомагає людині відчути себе, відчути в себе в житті і життя в собі. Варто вчитися жити і бути щасливим тут і зараз, аби в думках, плануючи майбутнє, не втратити моменти сьогодення. Багатьом це вдається. Я знаходжу моменти щастя в тому, що я сижу на скам'яйці, бачу людей, слышу птиц, я бачу небо, я бачу дерев'я, я любуюсь цвітами. Тобто все, що сотворено Богом для мене, воно мене удовлетворяє, радує та наслаждає. Тут жити можна щасливо. Без всяких, все є, город чудово, місто чудово нас зустріло. Ми вже одійшли від того, що ми сюди прийшли 3 тижні назад, пішки йшли 15 кілометрів, так що жити треба зараз, це точно. Готувати їжу, там, не знаю, займатися дітьми, та все, що подобається, малювати, ну, чимось відволікатися. Ми вже якось так розпорядок дня свій робимо так. Утром, ранком встали от з приятельницею. Пішли по парку, прогулялися, рано помолилися за нашу Україну, щоб Бог дав перемогти нашим воїнам. Я займаюся творчістю, пишу картини, роблю кукли, роблю, працюю глиною, творчістю, відволікатися. Мало того, ми допомагаємо теробороні. Дуже багато що робимо, не буду казати, де і як. Це не важливо. Важливо, що всі працюють. І діти, і я, в тому числі. Поняли, так? Так що все буде добре. Все буде Україна. Юлія Вітряк, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.